Увага! 1 травня у зв'язку з поминальним днем на кладовище Гречківки будуть виконувати рейси додаткові автобуси з зупинки центральної в центрі Сміли до кладовища Гречківки та в зворотньому напрямку. Автобус за маршрутом Центр станція Шевченка, кладовище Гречківки, відправлятиметься з центру міста о 8, о 9 годині, о 10, об 11, о 12 і о 13 складовище о 8.30, о 9.30, о 10.30, об 11.30, о 12.30 та останній рейс о 13.30 лише до сільгосптехніки. Автобус, що слідуватиме за маршрутом «Центр Загребля кладовища Гречківки», відправлятиметься з центру міста о 8.30, о 9.30, 10.30, об 11.30 та 12.30, а складовище – о 9.00, о 10.00, об 11.00, о 12.00 та о 13.00 годині.